20-річна тернополянка Марія Полянська – чемпіонка України та світу з пауерліфтингу. Спортсменка займається в залі тричі на тиждень. Каже, пауерліфтинг – силова вправа і тіло має відновлюватися. Пауерліфтинг – це є три вправи. Це є жим від грудей лежа, станова тяга – це від землі і присідання штангою на плечах. Пауерліфтинг цікавий тим, що є можливість виступати як в класиці, так і в екіпірувальному пауерліфтингу. Марія каже, до 13 років спортом не займалася зовсім. Шлях до кар'єри спортсменки розпочався неочікувано. Я просто прийшла з однокласниками в школу. Там ми дізналися, що відкрився новий спортзал. Всі прийшли по приколу, можна так сказати. Почала тренування з 13 років. Почалося то все дуже так незаплановано, неочікувано, бо маленькі. Прийшли, потренувались, прес покачали, пострибали і на тому. Але потім якось тренер звернув увагу і якраз перші певні змагання були в Тернополі. Пауерліфтинг для себе відкрила, коли почала ходити в спортзал. Там і надихнулася цим видом спорту. Ми прийшли маленькі, а там хлопці такі всі великі, накачані, ходять, піднімають. Здивувались, коли побачили ноги перемотують, екіпіровку одягаються, все щось таке нове було, цікаве. Та Марія зізнається, що тоді зустріла спротив батьків. Дівчинці таке не пасує. Стереотип, який доводилося чути постійно. На початку у нас був дуже важкий період. Батьки довго не давали мені спокою, забороняли, адже я маленька така прийшла. Ще зовсім дівчинка. Був період, коли мені прийшлося через їхній тиск закинути спорт. Але потім якось домовилися, таки пішли на якийсь компроміс. Та навіть це не завадило досягти високих результатів. Нещодавно на чемпіонаті Європи у Люксембурзі спортсменка здобула перше місце серед юніорок у ваговій категорії до 47 кілограмів. Їхавши на ці змагання, я, певно, твердо розуміла, що в мене буде перше місце. Загалом я виступом задоволена, все пройшло досить класно. Гімн, який пролунав під час спортивних змагань, нагадав Марії про батька, який перебуває у лавах ЗСУ. Коли ти стоїш за кордоном на тому п'ятесталі і зазвичай, коли перше місце, грає гімн України. І ти просто стоїш, ти чуєш там десь на фоні, хтось співає, там хтось співає, хтось когось теж там очі мокрі, можна сказати. І ти стоїш теж, ти розумієш, як було важко, ти згадуєш. Так само, знову ж таки, згадую свого батька і дуже вдячна йому за ту можливість, що він дає. Що, знову ж таки, ми сильні духом і ми боремося, і це є сильна нація, яка йде до кінця. Дівчина – неодноразова переможниця на чемпіонатах світу у Чехії, Канаді, Румунії, Угорщині. Та на досягнутому Марія не зупиняється і мріє встановити рекорд Європи на наступному чемпіонаті у Мальті. Наступні змагання у нас – чемпіонат світу в Мальті. Я сподіваюся, що поїду, то планується там його все ж таки виконати. За словами Марії, пауерліфтинг – спорт, що загартовує не тільки тіло, а й характер. Напевно, саме якраз процес черпання енергії і на тренування. Після тренувань ті емоції, ті відчуття, ті думки. Тобто ти приходиш в спортзал такою відносно розбитою, такою, а з тренування виходиш щасливою, заряженою. От знову ж таки, ти ніби втомилася фізично, але морально ти навпаки відпочила. Дівчина висловлює вдячність своїм тренерам та військовим за можливість боротися і показувати на спортивних змаганнях, що українці – сильна нація і завдяки спільним зусиллям нам вдасться зробити свій внесок у наближення перемоги.